Нещодавно в соцмережах і на новостійних сайтах інтернету розповсюдилася інформація про те, що в Глухові Сумської області вирощують марихуану або, кажучи просто, коноплю. Це традиційна для нашої місцевості рослина, з якої наші предки робили олію, яку використовували в ткацтві, будівництві і медицині, і яка сьогодні через псевдопуританські погляди суспільства залишилася поза бортом сільгосп і фарміндустрії, не лише в нашій країні. Тим не менше, попит на продукцію з коноплі залишається високим. Насправді ідея мера Глухова не нова, і подібне обговорювали в Коростені і Коростенському районі ще років зо два тому. А минулого року було засіяне експериментальне поле площею менше 1 гектара, аби зробити попередні економічні розрахунки. З власником сільгосппідприємства нам вдалося поспілкуватися. З цілком зрозумілих причин ми не показуємо обличчя цієї людини та не визначаємо місце. У минулому році ми зробили такий пробний засів невеличкої території, і вона так добре розрослася, конопля, неочікувано добре. От. Ми не афішували цей момент. Як свідчить наш співрозмовник, цього року прийняте рішення посіяти вже близько 40 гектарів коноплі. В цьому році, так, да, ми хочемо засіяти вже порядка 40, може навіть 50 гектарів. До речі, ми вже розмовляли з керівництвом міської лікарні про те, що коли достроїться корпус міської лікарні, то там ми зможемо спільно облаштувати відділення для лікування хворих. Про яку саме коноплю йдеться? Індійська конопля. Ви плануєте отримати прибутки? Само собою, да. Якби не було прибутків, то на що її сіяти? Як зазначають медики, після довгого забуття офіційна медицина знову звернулася до конопель. Вже поточного року препарати з цієї рослини визнані у Мексиці, Аргентині. МОЗ, Міжнародну організацію здоров'я, також піднімається питання активного медичного використання препаратів коноплі. В цьому році в нас Всесвітній день здоров'я буде 7 квітня, і він присвячений депресії. Він так і звучить, йде під гаслом «Депресія, давайте поговоримо». І цей рік будуть виконуватись заходи по боротьбі з депресією, тому що ми живемо в наш шалений вік, депресія нас, скажімо, вражає дуже великі шари прошарки населення. І було нарешті прийнято рішення, щоб долучити до традиційної, скажімо, антидепресивної лікування ще і використання цих же раніше нетрадиційних засобів. Залишатися поза новітніми і цікавими проектами не в правилах нашого міста, тому цілком зрозумілою є участь Коростеня у цьому трьохрівневому проєкті. Дійсно, таке питання зараз вже вивчалося і прийнято рішення про те, що ми найближчим часом плануємо запустити як переробку цієї коноплі, так і використання її в лікувальному закладі в нашій Коростенській центральній міській лікарні. І після завершення будівництва це буде ціле відділення, яке буде фінансуватися з міського бюджету. І ті хворі, які будуть там перебувати на реабілітації, ми надіємося все-таки, що вони з часом будуть повертатися до активного способу життя. Чи планує місто врешті-решт в перспективі отримати якісь вигоди? Вигода в тому, що ми частково можемо повернути до активного життя цих осіб, які будуть там перебувати на лікуванні, а саме головне – це ціла фабрика, яка буде переробляти цей екстракт коноплі, яка буде виготовляти там відповідні препарати, це робочі місця, це податки до міського бюджету. Серед інших цілком приземлених бізнес-планів існує ще один, так би мовити, для душі. Десь тут, у сусідньому селі, тут фестиваль льону проводиться. Ну, то може ми і конкуренцію составимо цьому фестивалю, у нас буде фестиваль коноплі. Дуже цікаво буде на ньому побувати. Ну, може й буде, побачимо.
Ні для кого не секрет, що сьогодні майже 80% населення страждає від депресії різного рівня тяжкості. Інша частина в будь-який час може поповнити ряди хворих. І тому природний препарат, що може допомогти людству подолати цю психологічну недугу, вкрай необхідний.